Як сказав би один класик української політики, любі друзі, хочу вам сьогодні продемонструвати твердопаливний котел від виробника Крафт. Ми спеціально привезли його, друзі, сьогодні в гори, тільки для того, щоб відзняти цей обзор на цей твердопаливний котел. Що це таке? Побутовий, класичний твердопаливний котел. Потужністю 12 кВт від виробника Крафт серія А. В даній серії існують тільки дві мощності – 12 кВт та 16 кВт. Котел виробляється з сталі товщиною 5 мм. Якісна фурнітурочка у нього йде. Якщо ви заглянете всередину, чугунні колосники. Спеціальні дверцята для того, щоб продукти згорання, коли котел горить, не висипалися під час того, коли ви відчиняєте ці двері. Що ми тут маємо ще? Гарний такий шнур уплотнитий, жаростійкий стекловолоконний, щоб димові гази не потрапляли в приміщення, де буде стояти котел. В комплектації буде такий з котлом стрибок лопатка, клапан збросу тиску, паспорт, сольний ящик. Вони колосники, я вам сказав про них, але я просто хочу вам їх показати. Справжні класні чугунні колосники, які будуть довго служити вам.